І сьогодні ми будемо говорити про дівчат Бонда. З моменту виходу першого фільму «Бондіани» бравий агент 007 регулярно розбивав серця кінокрасунь. У списку жертв були як істинні праведниці, так і справжні чортівниці. Але зближало дівчат Бонда інше. Усі вони залишалися у тіні віроломного бойфренда. Ми вирішили встановити справедливість та згадати найкращих. Ходять розмови про прокляття, яке переслідує актрис, які грають вірних подружок Джеймса Бонда. Для більшості із них поцілунок агента 007 став єдиним піком кар'єри. На щастя, деякі актриси довели, що це лише прикра помилка. Міс Малайзія у минулому вона зіграла агента китайських спецслужб Вайлін у стрічці «Завтра не помре ніколи». Вайлін у виконанні Мішель Єо стала першою дівчиною Бонда, яка перевершила його у даному сюжеті у майстерності володіння кунг-фу. На жаль, після цієї картини пропозиції з Голлівуду актриса не отримала. Слава прийшла до неї через 3 роки у Китаї із фільмом «Тигр, що крадеться, дракон, що затаївся» режисера Енга Лі. В следующий раз я поеду на лифте. Толкай. Толкай. Вперед! Британка Пай, ресепшн-дівчина Міранда Фрост у стрічці «Помри, але не зараз». Не було б цієї харизматичної блондинки, уособлення всесвітнього зла, не було б і коронної битви між нею і добром в обличчі темношкірої усміхненої Холлі Беррі. Досягненням Пай є те, що цю битву визнано однією з найбільш стильних битв у кінематографі. Кращою подругою Бонда, як критики, так і глядачі, по праву вважають Єву Грін. Єва отримала роль подружки суперагента, залишивши позаду Шарліз Терон та Сієну Міллер. А ще вона мала сміливість категорично відмовитись від любовних сцен з Бондом. Незабутня фраза героїні: «Бонде, я ваш гаманець», на що той відповів: «Що ж, тоді я не продешевив». До речі, її кар'єра розвивається зараз дуже стрімко. Поднял на 100 000. Я же просил вас войти так, чтобы все заметили. Правда? Оглашала. Удачи, дорогой. Мистер Бонд? Взагалі, дівчина-суперагента – поняття досить умовне. Адже Джеймс зазвичай не обмежується однією красунею. Їх у нього як мінімум 3. Дівчина-жертва, яка з'являється на початку фільму в обіймах героя і гине з вини ворога. Дівчина-стерва, з якою Бонд веде боротьбу, розуміється усіма методами, та дівчина-соратник, яка допомагає йому. Головна, як правило, остання. З нею Бонд залишається до титрів. І не знали б ми Бонда, подумали б назавжди.
Стати новою дівчиною Бонда для кожної актриси – все рівно, що витягнути щасливий квиток. І хоча справді історія знає чимало прикладів, коли зірки бондіани загасали так же швидко, як і сходили, проте шанс стати знаменитою дається кожній із них. Та й взагалі, якщо людина мріє про щось, прагне чогось дуже сильно, її мрії здійсняться обов'язково. Тож мрійте, мрійте багато, насолоджуйтесь життям не гірше за Бонда та його подружок та дивіться нас наступної суботи. До зустрічі!